Отже, затуманення зору є повільне перефокусування. Присутнє. Відчуття піску під повіками. Ой-ой-ой, а це теж є. Почервоніння очей. Так, це хронічне. Традиційні симптоми офісного працівника. Так, радіти нічому. Час попіклуватися про свій зір. Поради не нові і не хитрі почнемо з організації робочого простору. Яркість монітора должна соответствовать яркості помещения. Розположіть монітор комп'ютера так, щоб він знаходився перпендикулярно окну. Монітор від очей на відстані 70-80 см, клавіатура 30-40. Центр екрану на 6-8 см нижче за зорову вісь. Яскравість монітору на мінімум, а контрастність на максимум. Режим зрительної нагрузки – це 4 часа, якщо ми зчитуємо текст. 4 часа. Причому кожен час необхідно робити 15-минутні перериви. Ітого 45 хвилин в час. 15 хвилин ми повинні уділити упражненням для глаз. Це банальний, абсолютно простий комплекс упражнень. Вверх-вниз, вправо-вліво, круги циркулярні покрутити глазами, восьмерки, розслабитися, посмотреть вдаль, перевести взгляд на кончик носа. І регулярне вживання вітамінів А, Е, цинк, мідь, магній вам у поміч, а також зволожуючі краплі і спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером. На самом деле є лінзи для роботи за комп'ютером, які вставляються в будь-яку оправу. Лучше говорити о линзах для работы за компьютером. И даже не о линзах, а о тех покрытиях, которые накладываются на линзу в процессе ее производства. От такой, краще не плутати. Є лінзи протиблікові. Це самая распространенная линза, но на сегодняшний день она не совсем актуальна. Второй тип линзы – это линза, которая блокирует голубой спектр света. То есть линза, которая не пропускает через себя голубой свет, который на сетчатке глаза доминирует и блокирует остальные цвета, не позволяя тем самым видеть четкую картинку. Але й самі виробники та реалізатори подібні ноу-хау не радять сприймати за панацею. Не працювати за комп'ютером лежачи, користуватися спеціальними окулярами і повноцінно висипатися. Навіть такі прості звички зроблять комфортною та здоровою погоду у вашому офісі.